Конкурс весільних суконь із туалетного паперу відбувся у Нью-Йорку. На подіумі презентували понад 1500 моделей. Крім туалетного паперу, учасникам дозволяли використовувати лише нитки та стрічки. Засновники конкурсу кажуть, шукали вбрання, які можуть конкурувати із творіннями відомих дизайнерів. Головний приз – 10 тисяч доларів – отримала сукня, вкрита сотнями паперових метеликів. На створення такого шедевру авторка із Лас-Вегаса витратила 3 місяці.